Мінус один партієць. Оголошую заяву про припинення депутатами міськом Бич, Ібрагімов, Смакоуз, Прокопів, членства фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність» і створення ними 5 червня 2019 року фракції «Європейська солідарність». Білан – це прізвище не звучить у переліку осіб, які переходять у новостворену фракцію. Керівник міської організації партії вже тепер не БПП «Солідарність», а «Європейська солідарність» Віктор Шумада заявляє, до депутата вже давно мали чимало претензій, цим кроком відсторонилися від його сумнозвісних діянь. Тривалий час нас немає з цим депутатом порозуміння всередині фракції, хоча він був обраний від блоку Петра Порошенка «Солідарність». І це сталося після того, коли він був звільнений з підприємства «Промінь» оборонного заводу. Результатом його роботи стало ряд відкритих кримінальних проваджень по махінаціях з землею, з майном державним. Ми категорично відмовились і заборонили йому використовувати партію для того, щоб себе прикривати. Скандал довкола дерибану земель Міністерства оборони та майна заводу «Промінь» вже не новий. Більше місяця тому свою причетність до оборудок змушений був спростовувати перед журналістами голова ОДА Степан Барна. Зокрема, із журналістами чиновник виїжджав до бомбосховища, точніше того, що від нього залишилося. Адже перед тим, як його продати, змінили цільове призначення. Хто займався шкідництвом і перешкоджав діяльності підприємства, хто довбав підлогу під магазином «Сільпо». Я був призначений 21 лютого 2018 року на це підприємство, а цю земельну ділянку, вилучення земельної ділянки на користь видобувача давав колишній директор «Променя» Білан. Це було в листопаді 2017 року. Вигнання з партії Тарас Білан не залишив без реакції. Помститися вирішив за допомогою депутатів. Звільнити секретаря міськради, а за сумісництвом керівника міського осередку фракції «Європейська солідарність» Віктора Шумаду. Саме таке питання Тарас Білан намагався винести на голосування ради. Це питання не провізовано ні юридичним управлінням, ні профільним, ні будь-ким іншим. У нас є регламент, якщо ми можемо вносити на розгляд сесії. Якщо воно не готове, як можемо вносити? Шановний пане голово, шановні депутати, будь-який депутат має право з голосу внести 100%. Будь-який проект рішення. Третій раз пояснюю. Є регламент і є закон, який чітко визначає, які рішення можуть ставитися на голосування. Ваша пропозиція не відповідає ні регламенту, ні закону, тому я не буду ставити на голосування. Давайте далі. А далі з вуст Білана посипались звинувачення, які викликали шквал емоцій у сесійній залі. Сміялися майже всі присутні. Блок Петра Порошенка прийшов до депутата-волонтера Білана і запросив його, бо йому треба було рейтинг. Давайте говорити так, як було. Це є правда. Протягом 2 років роботи там наробив на підприємстві, ми стали осторонь, вимагали об'єктивного розслідування. Це стало причиною цієї його словесної еквілібристики, там підняття різних там тем, різноманітних, внесення різноманітних рішень. Це все наслідки того, що таким чином він намагається уникнути відповідальності, переключити увагу від тих проблем, які є на сьогодні на тому підприємстві «Промінь», от таким чином показати, що він громадський активіст, що він бореться за громаду. Депутатська комісія з питань регламенту і етики у міськраді ухвалила. Тарас Білан порушує кодекс етики міського депутата. Це, до речі, перший прецедент за цю каденцію.